Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Тепло за європейськими стандартами. Миколаївські навчальні заклади поступово переходять на альтернативну систему опалювання. Журналістів запросили до однієї зі шкіл. Опалювальний сезон закінчується, тож там змогли порахувати, наскільки вигідною виявилась відмова від газу. У загальноосвітній школі-інтернаті Центру загальної профільної освіти та комплексної реабілітації третій місяць поспіль приміщення обігріваються за рахунок палетної котельні. Пальне – дерев'яні гранули. Вони не лише екологічно чисті, а й забезпечують високу теплу. Результати дуже великі. Розумієте, по кожній спальній кімнаті, по кожному учбовому класу температура піднялася на 3-5 градусів. У закладі навчається 309 дітей. З них половина перебуває в інтернаті цілодобово. Після того, як тут відмовились від газу, керівництву вдалося зекономити близько 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день ці кошти, які економить учбовий заклад, ми можемо при розподілі головного розпорядника коштів перенаправити на проведення ремонтних робіт, що дає можливість не тільки... що дає можливість покращувати умови проживання та перебування дітей в учбовому закладі. Загальна вартість котельні – 8 мільйонів гривень. Її фінансують коштом обласного бюджету. Голова обласної ради каже, планують ввести таку систему опалення і в інших навчальних закладах. Необхідна площа дійсно для таких вкладень, тому не всі заклади, на жаль, підійдуть для такого проєкту, але є ті, які ми вже зазначили, я думаю, що найближчим часом і... Ми, як обласна рада, будемо впливати на це, щоб не було ніяких перепонів бюрократичних, а щоб змогли реалізувати цей проєкт. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч відбудеться 20-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». З цієї нагоди організатори вирішили згадати витоки фестивалю та влаштувати захід у двох містах одразу – в Херсоні та Миколаєві. «Мельпомена» на Миколаївщині протягом 10 днів прийматиме колективи з 7 країн світу. 20 вистав покажуть на сценах Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії і Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Фестиваль «Мельпомена Таврії» проводиться з 1999 року. Довгий час його влаштовували виключно у Херсоні, але цьогоріч фестиваль об'єднає два міста південного регіону. «Мельпомена» на Миколаївщині відбуватиметься з 17 по 26 травня. Протягом 10 днів миколаївці зможуть переглянути вистави українських, грузинських, португальських, молдовських, білоруських, литовських та ізраїльських режисерів. Ми підготували свої якісь цікавинки для того, щоб можна було провести фестиваль. Хоча головний майданчик все ж таки в Херсоні, там є свої правила, але ми радились і вирішили, що «Мельпомена Таврії», але все ж таки «Мельпомена» на Миколаївщині в рамках 20-го міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Від самого початку «Мельпомена Таврії» була задумана як фестиваль музичних прем'єр. Проте сьогодні в афіші заходу представлення спектаклів в абсолютно різних жанрах – рок-опери, документальні драми, моновистави, мюзикли. Микола Берсон впевнений, з такого великого переліку глядач обов'язково обере те, що йому до вподоби. Крім того, наголошує, за останні 10 років миколаївські глядачі дуже змінилися. У кожного свій смак, свої вподобання є. Тому, але взагалі глядач росте, вони... Хоча бажають бачити більш веселі, комедійні, музичні, але поряд з цим виходять і відчувають свою якусь відповідальність і відчуття, що це добре. Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун зазначив, мета фестивалю – популяризація театрального мистецтва та обмін досвідом між театралами. Наш глядач подивиться приїжджі театри з інших країн, з інших фестивальних рухів. І дуже приємно, що миколаївський глядач подивиться дуже великий спектр вистав. Є колективи, котрі беруть участь на великій сцені. Колективи будуть приїздити дивитися наш миколаївський край – подивитися наші театральні майданчики і таке єднання театрального мистецтва в нашому місті. 20 різножанрових вистав показуватимуть одночасно у двох театрах міста. Продаж квитків розпочнеться 5 квітня. Художні керівники запевняють, вартість не підіймали. Квитки коштуватимуть від 50 до 150 гривень. Крім того, Микола Берсон зізнався, в наступному році планують розпочати власні проекти та фестивалі.
Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.